Я генерал-майор П'єр Гордійчук, маю честь вже більше 5 років очолювати Київ військовий ліцей імені Івана Богуна. Маю почесну місію виховувати майбутніх офіцерів Збройних сил України. Шановні наші юні молоді українці, україночки, наші діти, найдорожчі наші. Це те, ради чого всі силові структури і Збройні сили, які я маю честь представляти зараз. За що ми боремося? Саме за вас, щоб ви взяли в вільній, заможній, незалежній, демократичній Україні. Вірте, як сказав наш головнокомандуючий генерал Валерій Залужний, як би нам важко не було, але нам не буде соромно перед вами, що ми все, що на нас український народ покладав, щедрістю, гідністю, да, дорогою ціною, але ми захистили нашу землю святу і вас захистили від рашистів, терористів, від агресора. Вірте нам і будьте з нами, будь ласка. Так, бережіть себе, бережіть, але Збройні сили роблять все, щоб ви були в безпеці, щоб ви і були під належним опікою, під вихованням, навчались і були 100% ідейні патріотами ненькі. Це, бачите, на жаль, ми наші попередні покоління не так дорожили, але ми зараз вже загартовані, навчені, віримо, що ви будете краще за нас. Принаймні, все є для того, все робить для цього. І керівництво, ми об'єднані як ніколи. Керівництво і держави, і Збройні сили, весь народ, і волонтерське, все для фронту, все для перемоги. Тому дітлахи, вірте в світле майбутнє, воно обов'язково. Я розумію, дорога ціна, ми платимо, але нас ворог не залишає нам вибору. Або ми переможемо, або ми всі загинемо, помремо. Ну ми переможемо, бо нас і більше стає кожен день, і допомога йде, і розвиток, і то, що не було зроблено, ми все зробимо. Тому я вдячний, що ви є в нас в Україні. Дотики, поки в нас є діти, хлопці, дівчата, молодь, то нам є за що воювати, є що захищати, є що боронити. І ми обіцяємо, клянемося, що для вас будуємо Україну, країну мрії, про яку мріяли, хто не дожив наші попередники, про які мріють, планують хлопці, дівчата на передовій. І як зараз так модно і правильно говорить, все буде Україна. Наші хлопці, дівчата на передовій 24 години на добу, 7 днів на тиждень боронять нашу святу землю, нашу неньку Україну. Вони захищають не тільки територію, не тільки волелюбний, працелюбний, мужній український народ, але вони захищають і наше з вами майбутнє. Надія саме на нову генерацію, на нове покоління, яке збудує таку Україну, про яку мріяли всі наші предки, про яку мріють хлопці, дівчата, особливо ті, хто віддав найдорожче своє життя за наше вам світле майбутнє. І це наш з вами святий обов'язок – побудувати заради них таку Україну, яка б гідно конкурувала і в Європейському Союзі, була рівноправним партнером і членом, і в подальшому в євроатлантичній, всіх євроатлантичних спільнотах, включно з НАТО. Я хочу склонити голову перед батьками, дружинами, дітьми, всі хлопці, дівчата, хто віддав найдорожче своє життя за наше світле майбутнє. Не забудемо, не пробачимо ніколи фашистський, КГБшний, терористичний режим. Дякую хлопцям, дівчатам, які роблять найважчу роботу на передовій. Пишаємося їхньою мужністю, стійкістю, на їх мужності, героїзмом виховуємо. І я маю честь, вже, як я сказав, більше 5 років наших майбутніх офіцерів, захисників ненькі України. Дякую волелюбному, працелюбному і мужньому українському народу. Слава їм, честь і хвала. Слава Україні!